Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 30 травня. Сьогодні у випуску. Реформа в інтересах дитини, а не інтернату. У Сумах стартував всеукраїнський форум за участі уповноваженого президента України з прав дитини. Розмай. Свої таланти у Білопіллі презентували більше 100 дітей з особливими потребами. Твій погляд. Експозиція, присвячена 70-річчю СумДУ, розповідає про становлення вишу. Кожна дитина має право виховуватися у родині, а реформа інтернатної системи перш за все має враховувати інтереси дитини і сім'ї, а не закладу чи будівлі. Така основна тема дводенного всеукраїнського форуму, що проходить в Сумах, за участі уповноваженого президента України з прав дитини Миколи Кулеби. Сьогодні збираються разом батьки-вихователі дитячих будинків сімейного типу, прийомні батьки, керівники інтернатних установ, представники соціальної сфери. Приїхали, аби обговорити найголовніше – як забезпечити права дитини на сім'ю. Сподіваюся, що ми зможемо за цей час, план ми не напрацюємо деінституалізації, розумію, але хоча б окреслимо основні етапи і зрозуміємо один одного. Тому що сьогоднішній захід про те, як об'єднати зусилля задля безпеки, благополуччя дітей і сімей в кожному регіоні. Сумщина, я думаю, буде номер один. 30 років тому Сумщина однією з перших областей України почала рух зі створення дитячих будинків сімейного типу, а згодом створила перші прийомні родини. Ми дуже любимо дітей. Своїх, чужих, тому що чужих дітей не буває. Всі наші діти, тому що вони живуть в нашій країні, живуть рядом з нами. І сьогодні Сумщина теж в лідерах. Обласна служба у справах дітей в п'ятірці кращих в Україні. 92% дітей охоплено сімейними формами виховання. Цього року область має 17 мільйонів гривень державної субвенції на придбання житла сиротам. У нас є фінансова підтримка з боку держави. Ви знаєте, ті заходи матеріальні, які ми змогли і купити квартири, і будинки в минулому році, є передбачені кошти з державного бюджету і в цьому році. Наша спільна мета – об'єднати зусилля органів державної влади центрального рівня, місцевих органів державної влади, органів місцевого самоврядування, негромадських організацій, волонтерів і просто небайдужих людей, аби кожна дитина у нашій країні була щасливою. Аналізує ситуацію гість форуму – уповноважений президента України з прав дитини Микола Кулєба. Говорить, за часи незалежності чисельність дитячого населення зменшилася вдвічі. Проте мрія, що коли дітей-сиріт заберуть з інтернатів заклади, припинять своє існування, не справдилася. 1,5% дитячого населення України виховується саме там. Мета реформи – залишити мінімум інституцій, створивши умови в родинах навіть для особливих дітей. Яких результатів ми хочемо досягнути? Перш за все, діти до 3 років не мають потрапляти до інституції, до будинків дитини, системи охорони здоров'я. Вже є положення. В цьому вже році починається трансформація будинків дитини в центр реабілітації паліативної допомоги. Там не мають бути діти за заявами батьків. Держава сьогодні фінансує патронатні сім'ї. Їх має бути достатньо, щоб жодна дитина не потрапила до будинку дитини. Це можливо зробити і досить в короткий час. При реорганізації інтернатних установ має бути проведена експертна оцінка потреб кожної дитини. Аби заохочувати створення патронатних сімей, Мінсоцполітики ініціює підвищення зарплати вихователя такої родини до понад 9 тисяч гривень. Ольга Галицька, Сергій Митенко, АТВ. Розвиток регіонального ринку молока, плодово-ягідної продукції та кооперація малих виробників сільськогосподарських товарів. У Сумах пройшов бізнес-форум, присвячений проблемам фермерських господарств. Сергій Саєнко займається вирощуванням малини. Півгектара землі, засадженої ягодами, обробляє разом із сім'єю. 10 соток малини може давати дохід по особистому селянському господарству біля 50 тисяч гривень. Це доволі для села, що доволі пристойні гроші. Друга справа, як отримати ці гроші реально.
без кооперації це фактично, я вважаю, що це неможливо. Особливо, якщо населений пункт знаходиться віддаль від обласного центру, там чи то тільки кооперація. Де б хто холодильники, логістика, збереження, групування партії. Подібні проблеми із переробкою продукції, яка суттєво підвищує її вартість, і збутом готового товару виникають у більшості малих та середніх підприємств, розповідає голова обласної асоціації фермерів. Основна проблема малого бізнесу аграрного, да? Це відсутствие кооперації. От, тому що малий сільхозвиробник, як ми його назвемо, то лі фермер, то лі що, він сам не може вийти з малою кількістю продукції, тому необхідна кооперація. Програми є державні, які допоможуть сільхозвиробнику об'єднатися. Вся Європа, весь світ, вся в кооперації. Аби розглянути практичні механізми розвитку сільського господарства та об'єднання підприємств, в обласному центрі проводять бізнес-форум «Ефективна переробка та кооперація у сільськогосподарському секторі Сумщини». Сьогодні бізнес-форум своєю тематикою, яка ґрунтується на кооперації, яка ґрунтується на переробці, є надзвичайно актуальним. Учасниками сьогоднішнього заходу є безпосередньо представники об'єднаних територіальних громад, дрібнотоварних виробників, органи місцевого самоврядування, виконавчої влади, від яких залежать ті питання, які пов'язані із організацією і створенням відповідного мікроклімату для розвитку цього напрямку діяльності. Форум організував Центр підтримки бізнесу міста Суми, який є інформаційним партнером Європейського банку реконструкції та розвитку і діє в рамках ініціативи Європейського Союзу. Ми не запрошували великих агрохолдингів, а ми якраз намагались залучити дрібнотоварних виробників, фермерів. І два ключові питання на порядку денному. Перше – це кооперація. Причому кооперація не з точки зору теорії, а з точки зору практичних механізмів, юридичних, економічних. Участь у форумі беруть понад 100 підприємців, фермерів, науковців та посадовців. У 2018 році на підтримку дрібних товаровиробників держава виділила 1 мільярд гривень. Ще 6 мільйонів на розвиток галузі спрямує обласна адміністрація. І нам треба об'єднатись, а об'єднання розпочинається з комунікації. Тому що в нас є земля, в нас є люди, в нас є вміння працювати на цій землі, і додана цінність може створюватись лише об'єднанням, додатковим, спільних зусиль. Сьогоднішній захід, він перш за все захід, на якому ми би хотіли почути вас, звичайно. Ми би хотіли, щоб представники і бізнес-асоціації, і Центру підтримки бізнесу, і представники, ну скажімо, ми як влади, і представники науки, зрозуміли все ж таки проблематику, яка на сьогодні існує. Тому що, повірте, ті проблеми, які були рік тому, 2 роки тому, вони зовсім інші, вже ніж ті, які існують зараз. У рамках бізнес-форуму обговорили розвиток регіонального ринку молока, перспективи виробництва плодово-ягідної продукції та створення сільськогосподарського кооперативу. Тетяна Мостіпан, Валерій Коваленко, АТВ. Засноване у середині 17 століття старе село відзначило свою 376-ту річницю. Вітання почесних гостей, виступи творчих колективів, дитячі атракціони та смачні частування стали подарунком мешканцям громади до Дня села. Старе село, що входить до Нижньосировицької об'єднаної територіальної громади, засноване на правому березі Псла як козацьке поселення у 1642 році. Має давню та насичену історію. З 1930 року називалося Червоним, а у 2016-му йому було повернено історичну назву. Сьогодні старосільці радісно вітають один одного зі святом. Добра, здоров'я, щоб у кожній сім'ї, на кожній вулиці, ясно, що цвіло щастя, любов, достаток. Здоров'я, щастя, наснаги, і щоб, скажімо так, щоб свята були частіше. Привітати мешканців старого села приїхав і народний депутат України Олександр Суганяко. Я сподіваюся, що в червні ви отримаєте, це не мій подарунок, я тільки зробив звернення, ви отримаєте подарунок від держави у вигляді державної субвенції на капітальний ремонт цього палацу вашого. І я думаю, що ми спільно... Друзі, я думаю, що ми спільно зробимо з цього палацу дійсно храм творчості.
За визначний внесок у розвиток старого села почесними грамотами нагороджують місцевих підприємців, аграріїв, лікарів, вчителів, меценатів. Та найбільш щасливою почувається малеча. Для них сьогодні безкоштовні атракціони, конкурси та смачні частування. Дітям дуже весело, всім подобається те, що нарешті зробили безкоштовні розваги, безкоштовні батути, і всім весело, це круто. Ми, як корінні жителі цього села, дуже раді такому такій події. Веселі діти, цікаві конкурси, виставка сільськогосподарської техніки. Це дуже гарний захід, і взагалі він поєднує людей, він поєднує громадян, дає їм натхнення і дає їм надії на розвиток села, а це важливо. Розвиток села, його інфраструктури, створення робочих місць – такі головні завдання влади, говорить голова Сумської обласної ради. Ми повинні спільними зусиллями утримати все на сьогоднішній день, для того, щоб було більше маленьких сільськогосподарських підприємств, для того, щоб була загруженість більше там робочих місць. Ми всі виходи з села, давайте там, я виходець з села, да, мої батьки, мої діди і прадіди. Якщо ми збережемо село, значить ми збережемо незалежність нашої України. Завдяки реформі децентралізації у старого села з'явилися перспективи для розвитку, переконує голова Нижньосировецької об'єднаної громади. Ми сьогодні реалізуємо і вчора, минулого року реалізували програми стосовно енергозбереження, альтернативні види палива. Садочок утеплили, повністю зробили капітальний ремонт, поставили сучасний котел, котельню збудували в школі. Капітальний ремонт водогону і 200 тисяч – це далі продовжуємо відновлення вуличного освітлення. Тут вміють не лише працювати, а й відпочивати. Творчі колективи будинку культури радують піснями, віршами, виступами юних танцівників. У виконанні народного хору звучить пісня, присвячена старому селу. Микола Сурженко, Сергій Метенко, АТВ. Від філіалу Харківського вишу до Сумського державного університету. Становлення одного з найбільших вищих навчальних закладів України у Світлинах. «Твій погляд» – таку назву отримала експозиція, присвячена 70-річчю СумДУ. Потужний, прогресивний і титулований. Згідно міжнародного рейтингу вищих навчальних закладів, СумДУ входить до топ-групи провідних університетів світу – і першої п'ятірки українських вишів. Такими здобутками Сумський державний університет може похизуватися у свої 70. Та поважний вік не зменшує юнацького запалу. Життя тут завжди було цікаве і змістовне. Як приклад, історія групи, що навчалася на початку 80-х. Я все время їздив в один і той же стройотряд, несколько раз, моноліт. Залишились фотографії на пам'яті, курточку храню до сих пор. І учоба, і життя кипіла така. І стройотрядовська, і спортивна здесь. Ну, тут воно все видно. Тренувальні перед мітингами на стадіоні ще стара. Батько Олександр – викладач, один із тих, хто будував головний корпус СумДУ. Історія університету, його становлення у чорно-білих і вже кольорових світлинах. Так уж сложилось, что в 21 веке мы постоянно фотографируем на свои телефоны, и из-за того, что много времени проводим в университете, эти фотографии откладываются, там где-то валяются на компьютере, забытые всеми. И тут я узнала о такой уникальной возможности, что я могу поделиться ими. И хотелось бы, чтобы все узнали о том, как у нас весело и круто. Цікаво було порівняти, що студентів тих часів і студенти цих часів, да, вони схожі все ж таки, вони розважаються приблизно однаково, такі ж обличчя натхнені. В них попереду світле майбутнє, як то кажуть. Організатори називають експозицію своєрідним містком між минулим і сьогоденням. Для мене це було цікаво дуже молодь витягнути з їхніх телефонів. Ця виставка вона дозволяє випірнути з цифрового життя і вийти знову в аналоговий світ. Було надіслано близько 400 робіт. З них відібрали 150 найкращих. Вони зараз представлені в цьому залі. Ми навіть не очікували побачити такі розділи, як архітектуру. Ми думали, що в основному студенти будуть надсилати свої зображення. Родина СумДУ, яка сьогодні налічує 15 тисяч студентів, не лише багаточисельна, але й дружня, а ще закохана у власний університет, 70-річчю якого і присвятили експозицію «Твій погляд». Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ.
Ігри, конкурси, майстер-класи, спортивні змагання. У Ровеснику відкрилася перша літня зміна. На оздоровлення та відпочинок з'їхалися понад 150 вихованців інтернатних закладів Сумщини. На мальовничій околиці Сум в урочищі Баранівка стартувала літня зміна у Ровеснику. Час корисного і приємного дозвілля чекає тут на вихованців інтернатів. 15-річний Іван зізнається, в таборі швидко знайшов спільну мову з однолітками. Дуже класно, мені дуже тут подобається. Все. Що саме найбільше, які емоції? Ну, саме найбільше – це дискотека. Свої літні канікули вже не вперше у таборі проводять і подружки Шалигінської школи-інтернату. Много проводимо мероприятий, конкурси, виступаємо, ну, якби тут теж, да, друзів багато. С которой можно пообщаться, как бы, ну, вот я здесь третий раз уже, и с каждым разом все как бы лучше, лучше. Нравится, как относятся выхователи до нас, то, что можно найти много друзей здесь. Нині у Ровеснику відпочиває 161 дитина. Хлопці та дівчата віком від 7 до 17 років. Тут проходять процедури, масаж, ванни, ЛФК, різні чаї. Відпочиваємо, одним словом. Погано виноситься вихователів, друзів багато. До Ровесника з'їхалися вихованці 8 шкіл-інтернатів Сумщини. Вже другий рік поспіль у таборі відпочивають діти з особливими потребами. Цьогоріч на них чекає безліч різноманітних заходів. Заходи придумуються такі і влаштовуються з ними заходи, щоб дітям було цікаво різної вікової категорії, різного відношення. Є діти такі, що взагалі мало розмовляють, з ними теж працюють. У нас дуже хороший керівник гуртка, який проводить аж 3 гуртка в день, і діти зацікавлені. І бісероплетіння, паперопластика, і інші. Інструктор з фізичного виховання, крім свого плану роботи, проводить ще і секції спортивні. Тому от такими дітьми у нас колектив сталий. В обласному департаменті освіти і науки зазначають, оздоровлення дітей здійснює 712 закладів Сумщини, але цей особливий. Тут є медична частина, тобто тут спеціально все зроблено для того, щоб могли відпочивати, оздоровлюватися діти з особливими освітніми потребами. Оцей відпочинок, і тут реабілітація, і оздоровлення – це, знаєте, як своєрідна соціалізація. Відкривають літню зміну яскравим концертом. Справжнє свято дітям дарують творчі колективи міста. Ровесник – це те, що об'єднує нас. Під таким гаслом понад 30 років відкривають зміни у таборі. Тут впевнені, 3 тижні відпочинку стануть незабутніми для дітей і сумувати їм не доведеться. Марина Карпенко, Руслан Павлов, АТВ. У Білопіллі пройшов 14-й обласний фестиваль «Розмай». Свої танцювальні, вокальні таланти презентували більше 100 дітей з особливими потребами з усієї Сумщини. Фестиваль «Розмай» проходить на Сумщині з 2003 року. Щоразу місцем обирають різні заклади, а до участі залучають все більше дітей з особливими потребами. Цьогоріч «Розмай» розгорнувся на базі Білопільського дитячого будинку-інтернату. Мета – показати всім, що ці діти, вони ж такі самі люди, як і ми, вони мають такі самі можливості, але з цими дітьми треба працювати, розкривати їхні таланти, їхні можливості і допомогти їм стати повноцінними членами нашого соціуму. Народні та сучасні танці, пантоміма, театральні постановки та пісні. Свої таланти на сцені демонструють понад 100 учасників 20 творчих колективів. Олександр Бражник на фестивалі щороку. Цього разу виконує пісню для свого тата. Помолимся за родителей, ангелам нашим хранителям. Помолимся і когда-нибудь помоляться діти за нас. Я думаю, каждый показывает себя так, насколько он может. Потому что смотря на категорию детей, которые приехали, вот, то
кожен виступає в силу своїх можливостей. Взяти участь у фестивалі «Розмай» з'їхалися діти з різних куточків Сумщини. На сцені представники Кролевецького, Ямпільського, Шосткинського, Глухівського, Охтирського, Дедригалівського районів, а також учасники з обласного центру віком від 6 до 26 років. Ми приймаємо участь кожного року і раді задоволення приїхали і на цього року на «Розмай» показати свої вміння, свій талант, відчути атмосферу добра, радості, поспілкуватися з друзями, з дітками і показати нашу недригалівську красу і вміння. На Сумщині реабілітаційні послуги дітям з інвалідністю надають 13 центрів. Наша область – третя в Україні за кількістю таких закладів та друга за чисельністю дітей, охоплених послугами. А творчість для них – також реабілітація та лікування, говорять організатори. Є така система роботи колективу по зайнятості дітей. Це дійсно творча робота з дітьми з особливими потребами. За цими стоїть велика робота всього трудового колективу даного закладу. Тому, коли ми дізналися про те, що місцем обрано саме Білопільський заклад, ми зрозуміли, що це логічно, бо є результат роботи. Фестиваль щороку приурочують до Міжнародного дня захисту дітей. Ми хочемо підняти відповідний рівень і показати, відкрити двері, щоб всі зацікавлені люди могли прийти, поучаствувати в цьому закладі і побачити, як проживають умови перебування дітей, а також рівень майстерності колективів, які формують вихованці цих закладів. А також, що немаловажно, це важливо, щоб поставити нові завдання. Те, щоб к чому стремитися, завдати напрямок, де повинні працювати фахівці і чому повинні навчати наших вихованців. У перервах між номерами учасників та гостей розважають волонтери. Крім цього, традиційно у рамках фестивалю презентують виставку. Цього року на огляд журі майже 150 робіт декоративно-ужиткового мистецтва від 64 вихованців реабілітаційних центрів та будинків-інтернатів. Захоплююсь творчістю цих дітей, шикарні роботи, є колективні, є індивідуальні. Враховуючи те, що це роботи дітей з інвалідністю, це шикарні просто роботи. Переможців визначили у 6 номінаціях. Перше місце за індивідуальну роботу у техніці різьблення по дереву отримав сумчанин Сурен Лук'яненко. Найкращі ляльки-мотанки від вихованців Кролевецького реабілітаційного центру. З картинами на склі перемогли представники Бурині, а за ткацтво приз отримав Сумський центр «Берегиня». Учасників виставки і концертної програми нагородили грамотами та солодкими подарунками. Тоня Борзеленко, Сергій Метенко, АТВ. Десять золотих нагород, одна срібна, бронзова та перемога у загальному заліку. Сумські газовики повернулися із всеукраїнської спартакіади працівників газових господарств. У змаганнях, де беруть участь понад 400 любителів спорту із 16 газових компаній з усієї України, фахівці Суми газу перемагають вже другий рік поспіль. Як колег-спортсменів зустрічали на роботі – дивіться далі. Наполегливість і щоденні тренування. Саме це, говорить слюсар Олександр, допомогло показати найкращий результат у гирьовому спорті. Піднімали гирьку так, 24 кілограма, за 10 минут було встановлено 72 підйоми. І перше місце вийшло у нас. Спартакіада серед працівників облгазів проходить вже 19 років поспіль. Змагаються у 7 видах спорту. Була легка атлетика, настольний теніс, армреслінг, гирьовий спорт, волейбол, плавання. 16 команд було з усіх областей. Було «Київгаз», «Львівгаз», «Житомиргаз», «Харківгаз», «Сумигаз». 16 областей всі були. Всі дружно, всі змагалися чесно. В ітогі перемогли ми. Команду «Сумигазу» представляли 19 спортсменів-аматорів. Сумчани піднялись на всі п'єдестали і здобули 12 нагород – 10 золотих, срібну і бронзову. Перший рік ми неплохо виступили, але ми не приймали участь в деяких дисциплінах. В минулому році зайняли перше місце, в цьому році його закріпили. Спартакіада проходила на Херсонщині із 21 по 25 травня. Срібло здобула команда з Дніпропетровська. Третє місце посіли івано-франківські газовики. Ви зайняли достойно перше місце, з чим я всіх поздравляю, весь колектив ПАТ «Сумигаз». І думаю, що
третій год треба ще підтвердити звання лучшей команди, а там уже, як говорять, як Бог дасть. Тому перше місце общекомандне, фінансові обов'язки адміністрація виконала по возвращенню назад. Переможці отримують від керівництва грамоти, дипломи та фінансове заохочення. Тетяна Мостіпан, Валерій Коваленко, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.